тільки для обраних. Паркування під вивіскою «Просто R» наштовхує на асоціації. Просто рагулай. Сьогодні пройдемось вздовж і поперек по лакшері-сегменту. Вже другий рендж потрапив під гарячу руку наших незаангажованих бійців невидимого фронту. Не автохам і не паркуль, але рівень скотства зашкалює. Організм тим ударом розтрощив апарат з продажу квитків на вулиці Червоної Калини Угорська. Що ж там в голові робиться під тим капелюхом? І традиційна рубрика останніх тижнів. Забий болт на правила, розмітка світлофор та забий. Це ж треба було в такий історичний момент для своєї країни приїхати до Львова і так зганьбитись. І хто це в нас тут упослідив кущики? Бляхар, яка ж несподіванка. Коли вже думав, що всіх наколов з розміткою і знаками, в останній момент, увімкнувши поворот, моментальна карма таки вилізла боком. Як мінімум шина та диск під заміну. Іначе нічого ж кримінального хлопчина не зробив. Ну, їде собі за трамвайним вагоном. Певно, тут найбезпечніше місце на Сихові для прогулянки на велосипеді. Пролечу? Не пролечу. Ромашка на львівських перехрестях. І знову ті ж самі граблі на дорогах. Пустіть, обговорюйте і голосуйте за своїх героїв парковки на нашій інтерактивній сторінці у Facebook Рагулаєв. Ставайте також і нашими фоловерами в Instagram. Ви знімаєте, ми показуємо.